обережно, двері зачиняються. Ми плануємо друга половина листопада відкривати сполучення Сихів, центр міста, площа Соборна. І всі ці нові трамваї, вони вийдуть на цей маршрут. Я думаю, це буде дуже привітний і добрий день для мешканців міста Львова, тому що цей маршрут чекає дуже багато людей вже довший час. Я думаю, що частина робіт по тій ділянці, яка знаходиться на території Санта-Барбари, буде ще проводитись там брукування плитки, інші роботи, але воно не зашкодить глобальному процесу. Тобто і погодні умови дають можливість працювати, і наявність фінансування людей, техніки проблем немає. Низько підлогові, гарні, зручні, красиві, ну я би сказав, доволі такі приємні, затишні. Само собою видно, що це трамвай нового покоління. Проміжок між трамваями буде порядка 5-6 хвилин. Є певні якби, моменти, що треба якби, там, десь дорегулювати, дочистити, довести до певних там, норм. Трамваї абсолютно успішно пройшли випробування. 150 кілометрів кожен з них проїхав. Нічого не поламалось, нічого не зупинилось, нічого не вийшло з ладу. Коли ми будемо рухатись далі на Санта-Барбару, у нас буде додаткових 3 трамваї, яких ми реконструювали з старих трамваїв КТ-4, так званих підплітників, які стояли під плотом, і вже їх треба було, думали їх пускати під різак, тобто як металобрухт. А сьогодні вони отримали нове життя. Я думаю, що такий трамвай буде мати ще реальних 10 років такої хорошої, плідної праці в інтересах громадян міста. До нового року вони підуть до Санта-Барбари. Ну там на Санта-Барбарі деякі роботи загальнобудівельні мають бути закінчені. І вони спокійно можуть рухатися, тому що колія прокладена, значить, контактну мережу ми зараз прокладемо, як тільки закінчимо ті речі робити. Все, може спокійно рухатися.